Депутати Уманської міської ради затвердили кількісний та персональний склад виконавчого комітету. Отже, виконком Уманської міської ради складається із 11 осіб, а саме: Плитньова Ірина Григорівна міський голова. Ляшов Дмитро Олександрович, перший заступник міського голови. Чепка Ольга Володимирівна, заступник міського голови. Третьякова Вікторія Олександрівна, секретар міської ради. Коритник Володимир Дмитрович староста. Сиротюк Наталя Миколаївна, секретар виконавчого комітету. Петриченко Алла Васильівна, начальник фінансового управління Уманської міської ради. Харченко Віталій Петрович, начальник відділу житлово-комунального господарства Уманської міської ради. Кучер Галина Михайлівна, начальник управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради. Павлушина Тетяна Васильівна, керуюча справами магазин Фуршет. Моложанова Маліновська Юлія Костянтинівна голова СББ будиночок Погонти Погонти-43», діана Умань Івана Гонти 24.